У Кропивницькому відбулася акція протесту. Сьогодні, 24 травня, у місті Кропивницький на площі Героїв Майдану рух опору капітуляції спільно з національно-патріотичними та проєвропейськими силами провели акцію «Стоп реванш», яка була приурочена до роковин президентства Володимира Зеленського. Як це було, дивіться у нашому відео. Терористів, вбивць, воєнних злочинців. І найголовніше, нам кажуть, що вони нормальні. Нам кажуть, так, це враг, але це чесний враг. Тобто ми повинні, щоб вважати його благородним, повинні ще й захоплюватися його чесністю, його благородством. Він говорить, що буде кінець епохи бідності, а зараз що він говорить? Що 5 тисяч гривень, яку вони називали ще рік тому геноцидом, це виявляється не бідність, а нормальна зарплата. Бачите, як відміняється? Насамперед інформаційний. У нас дуже часто полюбляють говорити такі речі, а як це намазати на бутерброд? От як в Польщі людей викличуть на сцену і змусять співати гімн або молитися їхнім богам, або комуністичним, або московським, православно російським. Тож ця тема хвилює громадян, хвилює наших містян.